У холі філармонії людно та гамірно. Хто чепуриться перед виступом, хто ще репетирує. За кулісами – учасники колективу із Білогірського будинку культури, котрі вже готові вийти на сцену. Цьогоріч їм випала честь відкривати фестиваль хорів ветеранів війни та праці. Ми кожного року приймаємо участь у звітному концерті в хорів. Таких немає ніде фестивалі, як наші, але це дуже до речі, тому що люди до чогось прагнуть, хочуть зустрітися, хочуть співати. Люди одного віку, однакового, розумієте, вони вони тільки ждуть рік, щоб поїхати на цей фестиваль. Не дочекається виступу свого ансамблю і 84-річний Анатолій Волошин. Каже, без пісні не уявляє свого життя. З піснею завжди по житті, щоб з шкільної парти і в армії запівайлом був. Да. Поряд й інші учасники колективу на фестиваль приїхали із Ярмолинець. Розповідають, на репетиції ходять двічі на тиждень і завжди як на свято. О, я дуже люблю співати. В хор я хочу дуже вже давно ходжу. Пісні любимо. У нас дуже гарний колектив. Ми на пенсії, всі пенсіонери. Ми маємо багато часу вільного. Ми всій вільний час просвячуємо нашому хору. В колектив входять люди, які не мають музичної освіти. От в нас двічі в тиждень проходять репетиції. Це вівторок і четвер, як закон. Цьогоріч учасниками фестивалю стали 25 хорів краю, а це понад 6 сотень учасників. Ми приїхали з нашої мальовничої даражні. Хорів 28 учасників колективу, 8 чоловіків і 20 жінок. Фестиваль хорів ветеранів війни та праці в обласному центрі проводять вже 8-й рік поспіль. Це музичне дійство унікальне, поза як подібних фестивалів в інших регіонах немає. Це символічно 25-річчя незалежності, 25 хорів, а загалом у нас є їх 28 в області. Це унікальний проект для Хмельниччини, тому що таких аналогічних фестивалів, на жаль, немає в інших областях. Тут, як правило, люди, які люблять пісню. Дія Куриляк, Максим Захарченко для інформаційного випуску.